я мяркую рабіць цэльна, не разбивацца на восеньскі семестр і вясновы семестр звычайна. Раней такая была вельмі прыгожая свая канцэпцыя, був восеньскі семестр чытання тэксту, а вясновы семестр теорія. І яно вельмі добра сядала, але ў гэтым годзе я думаю, што калі памяняць, шмат вельмі людзей, якія прайшлі са мной вельмі даўгі шлях, шмат людзей, якія на розных этапах шляху далучаліся, але ёсць людзі, якія ад самага пачатку шляху. А это здесь, можа, 8 гадоў уже, 7 гадоў, 8 гадоў, што так много. І за гэтыя гады я ніводнага разу не паўтарала ніводнага можете сабе ўявіць. Так, і практычна вот менавіта з гэтай за Бібліяй у мяне жыццё так ідзе, што я кожны семестр раблю новы курс. Цяпер у летучым універсітэце гэта вельмі добра супадае з канцэпцыі школы. Мы называем это школа Бібліі. Чаму это школа? Я все равно я раблю то, что я бы робила, но мы это робим разом. У меня нема готовых курсов, у меня нема готовых отказов, я у даследавання, я ў працэсе. Але гэты працэс мы просто робім разом. Я яго раблю перад вами. Калі будзе магчымасць такіх самастойных заданняў, заняткаў, я это все буду рабіць, это самі працэсы. Вот чаму моя ідэя гэта год рабіць цэльным, потому что я хочу пачаць спачатку. Пачаць спачатку, потому что той пачатак был так давно, и настолько у меня шмат уже, что у самой поменялось у тых пачатках, что мне просто хочется вернуться до пачатка. Як будем там наступное, то, конечно, вот я не ведаю. Ці просто вот пойдем поступово, ці будем скакать з теми на тему, я не ведаю. Я підтримається, вельмі залежить так само от аудиторії. Але поки що ідея така, що вот цілий год почати спочатку. Що не забрав початку, ми трошечки пізніше про гэта поговоримо. Але будемо починати спочатку. Ті, хто початок мав, все равно, я думаю, що будуть як і я. Щось буде цілком абсолютно по-іншому, цілком абсолютно щось як і для мене. Для тих, хто в этот початок со мной, потому что у меня уже это отдельный зажим, что давайте, может, крышечку познакомимся. Просто вот все свои, скажите, свои имена и все, что хочется. Вот, свое зацікавлення, чего вы чакаете от курса. Ну, что хочется. Просто вот, як назвать, сходу все равно все не запомним, а ну, поступово будем запоминать. И вот просто все, что абсолютно, что вы хотите, какую-нибудь там фразу другую. Да, Наталья Лазинская, я спрашиваю головным бухгалтером, то, что я хочу в прошлом году, где тут зараз желаю иметь, что я себе вообще знаю, и это, ну, дякую вам. ну, дякую вам. Я за вами пойду, вы не спотыкаете. Пойду. Я цікава. Давайте так, пользоваться страфидоном. Видите, что такое страфидон? Нет? Это перший кавалок библейской информации, совсем не такие, какие вы чекали. Видите, как люди начинали писать, вот, письмо починало, письменство самое раннее письменство, это египетские иероглифы и сумерский клинопис. Сумерский клинопис был аккуратненький и шел ровненькими рядочками в один ряд. Египетские иероглифы могли писаться справа налево, слева направо, альбо сгоры вниз. В залежности от эстетичной концепции всей композиции, куди текст писався. А тоді інші народи всі починали писати. І, звичайно, її так і писали. От частей за все справа налево рядочками. Ну, часом зліва направо рядочками. Часом згори вниз рядочками. Але так і писали. Але потім десь в некий момент, у першому тисячогодці до нашої ери, пішла мода на бустрофідон. Бустрофідон, це по-грецьку значить як бик аре. А як бик аре? Він пройшов одну полосу, розвернувся, пішов на другу полосу, розвернувся, пішов. Значить, ми пишемо, наприклад, починаємо зліва направо, наступний рядок
повернуть вправо-налево, наступний рядок зліва направо, відповідні літерки. І от, між іншим, європейське письменство починається з трудом, тому що європейське письменство саме раннє грецьке, а греки почали писати на трудом. Греки перейшли на письмо зліва направо, коли вже шмат чого понаписано. А як ще раз називає назва? Я вам напишу. Близько. А ти казала. Погляди. Гуз готовий. Рафаел Арати. Так что давайте. Ми почнемо от не пропускати. Ага. Ну, добрый день. Постелі. Вот еще тут есть место. Вот лучше будем на стол сидеть. Ну, можно еще один просто. Бо ми тепер Ви ж сюди прийшли, хто не приходить. пришли, давайте вот только что пришли, вы не ведали, что на самом деле давали. Мы коротенько все представляемся. Вот, и тогда вот Наталья представила, значит, вот это был первый человек. Теперь вы нулевой, значит, вы альбо теперь вы, альбо вы самый опушный будете. Так давайте. Значит, ви покажете, як працювати, все, що ви хочете ще сказати. Чого ви чекаєте від курсу, це спошукати. Чи ви цікавитеся у житті, ці от ваші веселі прилиці, ваші враження від добирання до этого місця. Все, що хочете. Просто вот таку напиши фразу. Назовитеся, как мы уявляли, кто вы, как голос пошел живый. Меня зовут Варвара, мне 19 год, я пришла первый раз. Мне цікаво, що тут буде відбуватися. І я сама намагалася кілька разів читати Біблію, але це спинялося на тим, хто кого народив. Потім мені становилося ніяк сумно, і я А вы это у Новом заповете, эти у старых? устала. У старых. Я Вы доходили до 5 раздела. Так, щиро кажучи, я би кидала, але мені не кривно, що я не можу это зробити, мені не хочеться. Ну, а это такой простый рецепт. Пропускайте, что не цікаво. Потому что там сопротивление, вот не все можно просто без подрихтовки читать. Это они готовы надо как раз это самый цікавый момент. Кто любит генеалогии. Ну, а так вот, конечно, коли вы цікавитесь пригожими казками, то ты это криху тормозить пригожими. Но это в Новом заповете ще веселее. У Луки и у Ваші Матвея. подачі то вельми цікаво. Луки и Матвея там долго читаются, кто кого народил. Добрый вечер, меня зовут Настя, мне 18. И я прочитала только дитячую Библию. Я хотела почать основную Библию, самую головную, але нечто меня останавливало, и тому я не могла зараз зовсім почати. І поэтому я вирішила записатися на цей курс. Мені про його розповідала одна дівчинка, я раз зараз знаю. І ось я зацікавилася і прийшла к вам. Добрий вечір, господарство. Мене звуть Дмитро Бостро. Зараз я безпрацовний. Довше Сумською займаюся громадянською адвокацією. Веду програму «Філософія лиця». Національна ідея. Это, можно сказать, наверное, такое, не то, что такое, ну, скажем так, хочу, не хочу, все равно роблю. Вот. Вельми цікаве раніше, то, що я чув господарям время. Ну, сподіваюся, що більше ще, конечно, нового почуємо, тому що сам безумовно працювати в этой війні не маю ні часу, ні сил. А це важливо, воно як в житті, і точно хочеться того, що я роблю. Меня зовут Мила Шматову. Я полюкать массажку. Хожу сюда, потому что я вот такая не могу зрозуміти, як ви сказали, мысль
мне образую ваши эрудиции. И вот хожу, не люблю шаму, и может выходить вишню за вами. Валентин самый один человек, кого ведаю, такое космогоничное мышление. Человек с космогоничным мышлением. Раз. Ну, поехали, остров идолов. Меня зовут Тина, я пришла сюда первый раз. Ну, мабуть, з такої думки, що вивчати Біблію буде разом легче, тому що одної вільні сумно. Ясно. Дякую. Меня зовут Марина. Я ходила в українську школу, і там ми вивчали Біблію, і читали її на уроці, але тоді це було мені вельми цікаво, щиро кажучи. Ось, потім я вернулася в Колумбію, де зустрілася з вами, ось, і це привело мене сюди. Тобто, я поглядала на це у сонячне очима і зрозуміла, що це надає мені такі певні духовні вплив, ось, і тому я вирішила включати це з іншого боку і з такого єрменістичного боку. Дякую. До речі, а прош Марини хто-небудь єврейську мову трохи ведає? А грецькою? Ну, хоч трохи. Трохи только латин. Не латину. Латиницу это шрифт. А латину трохи ведаєте. Латину так само часом корисно. Нам особливо буде корисно, просто в этом буде шмат буде різних видаць, а нам особливо корисно грецька і єврейська. Ніхто не ведає, так? Це учиться. Вы когда готовились к факультативу по старожитно-грецкой мове? Корейська я писала. Так? Ага. Але это і по-грецьки, ну, ти бачите, факультативи, так коли зберуться охотники. Тільки в этом випадку. Коли конкретно будуть охотники, то треба буде шукати можливості і робити спеціальні занятки по з грецького. Я старожитно-грецьку викладати не буду, коли буду викладати, то ну, заповідно грецьку. Практично біблійську грецьку. Не септуагінську грецьку, а ну, заповідно такої. А коли ви любую грецьку ведаєте, буде справді, так? А єврейську так само королевську. Арамейскую. Меня зовут Анна. Я тоже познакомилась с вами в Корее. Мне очень понравилось. Решила продолжить обучение и знакомство с вами. Ну, и ваш подход к этому мне очень лег на душу, так сказать. Поэтому я здесь. Добрий день, мене звуть Марія. Я медсестра. Перший заняток. Я спрошу господаря Наталії, що за вами пойду. І я сподіваюся, визначиться з начальником. Тому хочу по-перше. Ми читаємо з сином Біблію і дуже додаткове тлумачення потрібне. Ну і лише, звісно, білоруська мова викладання не проводила. Хочется аудиообучання, тому що я користуюсь її в житті повсюди завсюди, але один в своєму сьогодні білоруському мові. Меня зовут Елена, я маю экономичную эдукацию. Я просто помешана на подроках, избирании любых книг в белорусском мове и самоэдукации. Конечно, это больше из таких випадків, як ботаніки. Я все почула, послухала, і все виявилося із мене. Але сам процес, ну просто не кайф. Меня зовут Олег Вичин, я бизнес-предприниматель, я керую некоторыми предприятиями с широким проблем. И эти проблемы, к чему я сюда хожу? Первое, это в этом году я зустрівся омбудсмен, сказав Жанну Вітарна, який вельми здивлен був, яку моцно набирає нас релігійність. Я хожу, как вот этот вот феномен, видно, что это отбывается. А по-другому, это мои такие классные, коварные такие цели, потому что помимо религийности,
раніше по житті. І ми шукаємо людей, які можуть ще самоедукацією займатися ще і філософією буття, яку у нас створив в Білорусі один безпрацовний філософ, який здесь знаходиться. Тобто Може нам про це розказати. важно вот поглядеть людей, як вони користаються новими видами. А релігійність – це наука, це один з інститутів духовного училища нації. Тому увидеть цікаве діло, я буду сюди ходити. Не перший раз. Мене звати Олеся, я тут впершиню. По едукації я мусила признатися. І я теж в курсі програми розвитку літушок університету і проглядала відеозаписи школи Біблії, і вірно була вражена, зацікавлена. І в 2005 году прийшла до Вирішили жильцом. Жильцом, так? Меня зовут Полина, я думаю, точно. Я уже второй год, в прошлом году ходила. Почему пошла? Потому что у меня в прошлом году была крестная мама, а я поняла, что я про другие религии знаю больше, чем про ту, в которой меня крестили в детстве. Вот, и стала просто искать вообще, где можно как-то расширить свои познания, потому что сама как-то не поняла, с какого конца начинать. Вот, и меня первая лекция в прошлом году очень так впечатлила тем, что, во-первых, вы не пихали это с религиозной точки зрения, то есть, что, в принципе, когда ты не особо верующий, это как раз то, что отталкивает от изучения. Вот, а во-вторых, то, что вскрыли какие-то, заставили взглянуть на Библию не как предмет религиозный, а то, что это культурный класс огромный, с которым ты вообще не можешь позволить. Это меня просто оскорбило, что перевернула взгляд на это все дело, и дальше оно, как ни странно, к религии привело. Вот, сейчас, просто интересно стало зачитать. До этого как какая-то навязана, это как-то надо знать, а сейчас это просто интересно. Спасибо. Добрый вечер, меня зовут Александр. В принципе, мне всегда интересно познавать новое, и я надеюсь, что и здесь я узнаю много интересного и важного для себя. Меня Ольга зовут. Я пришла тоже как бы Библию изучаю сама, самостоятельно. Многие моменты не понимаю, может быть вообще, некоторые плохо понимаю. Думаю, вместе с вами многие вопросы для себя. Добрий вечір, мене звуть Юліана, це Діна, яка зручний. Тут я першиню, випадково. 24 вересня сиділа на роботі в інтернеті, набиваю, випадково бачила об'явку, написала і все, ось мені запросили. Я буду банальною, напевно, тому що я так само спробувала вивчати Біблію самостійно, спробувала її читати. Ось, що мені трохи нешто розуміла, нешто не розуміла. Так само цікавилася і другими релігіями, зрозуміла, що інші релігії я розумію, може, навіть більше, ніж християнство, але на великий жаль нема кому пояснити некоторые розділи, тому що у моєму осяродді, я сама з вёски, ось, і я бачу, що люди, які вірять, які ходять у костюм, вони, я розумію релігію по-іншому, скажімо так. Ось. До ксензу я не підходила, і, на жаль, ніколи не розказувала. Так само зацікавило те, що я можу користатися білоруською мовою. Я вже 7 років у Мінську живу. І за ці 7 років вельми рідко я користаюся. У нас вдома говорять на тросянці, вибачайте за расизм, які будуть мовою. Это приятно, что это белорусская мова. Здравствуйте, меня зовут Татьяна. Я по образованию психолог и переехала в Минск где-то 2 года назад. И когда приехала в Минск, пошла на курсы звонарей, поэтому и у нас был предмет катехизис и другие предметы. И мне интересна Библия, мне интересно с точки зрения науки, философии, вообще мировоззрения. Поэтому хотелось очень попасть, рада, что получилось. Дякую. Добрий вечір, я Адам. Такое питання.
Просто представиться. А? Представиться. Просто представьте. Я Адам. Ярший человек. По адукації біофізик. Отдам. Заявочки якраз на біблійську тему. Дякую, Адам'я. Добрый вечер. Мое ім'я Ратибор. Я по адукації історик. Здавна цікавився Біблією, релігією. З одного боку, з іншого боку, історією старожитних цивілізацій. І ось під час навчання у ЄГУ в межах курсів, які нам там викладали, вперше познайомився з господарнею Іриною. І з того часу обидві гэтай мої зацікавленості, вони об'єдналися і ось розлічую поглибляти свої веди в гэтых кірунках. Дякую. Я так само стану. Добрый вечер усім, меня зовут Дар'я. Я тут так само уже другий год, не перший. Но що мене привело тоді, що і зараз утримлює, напевно, причини, ну так, амаль такі ж, як і ва усіх, але, мабуть, я трошки більш щаслива, тому що коли у мене з'явилася така потреба в вивченні Біблії, я одразу ніяк так ось знайшла такий курс, такі семінари Ірини Дубенецької, школу Біблії Ірини Дубенецької. Ну і ось прийшла, тому я навіть, ну, майже що не спробувала щось робити самой. Ну і вельми щаслива, напевно, що я це не робила, тому що, ну, коли щось ти хочеш так досконало вивчати, треба ці свої нейкі веды, свой архіў, так, і вось сілы моцна ўсё гэта, або настаўнік, які павядзе за сабой. Но за неимением першага я вось вырашыла вось менавіта так сюды прыйсці. Ну і хочу вельмі вялікі дзякуй сказаць за першы мой год, за прошлый год, ну і спадзяюся, што гэты год будзе таксама такі ж. Дякую вам. Меня зовут Евген, я по адукації математик, зараз займаюся створенням платформи Толатабай, платформи, яка допомагає соціально значним проєктам реалізовуватися. Я у летучому вже третій год, вельми шмат чув про курс Ірини Дубенецької і, можна сказати так, заінтригований. Сам я, не сказати, як надто віруючий, і мені більш Біблія цікава так, з інтелектуального пункту гледження, таке сховище веду, яке там визначало там, історію чоловічества там тисячогодні. Тому з мене без цього контексту і працювати не розуміється. Хвост скончился. Так. Теперь это особное. Меня зовут Андрей. Я первый раз после школы говорю по-белорусски. У меня технічна адукація, тому я хочу ніяк розбавитися. Я навіть не отличивал католиков православных. Пришел час разобраться. Вы еще заставите. Меня зовут Ольга. Я по профессии психолог. Вот мы с Татьяной вместе ходили в школу звонарей. Вот. И она мне рассказала про такой летучий университет. Я посмотрела, мне очень понравилось. Вообще я работала какое-то время при монастыре православном. Ну, таких вот знаний Библии у меня не было. И просто вот стало интересно какая-то духовная. А вообще у меня есть еще другой интерес. Я вообще приехала из Казани. Я живу 2 года в Минске. Мне интересно белорусская мова. Всіх вітаю. Моє ім'я Юлія. Я філолог. Сябра секретаріат товариства белорусской мови. Ну і адмініструю сайт товариства. Могу написати, ну ладно, потім. Ввогуле, перше знайомство з пані Іриною по білоруським коліквіумі відбулося. Але я там так навідала. Ось зараз хочеться Дякую всім. Одразу розчарую Амалю всі з релігійними питаннями особливо зв'язуватися не будемо. І навіть Біблію читати не можна. Дується час. Пам'ятаєте про басейн, який, просто щоб ви скачете у пустий басейн. Так нам сказали спочатку навчитися скакати, а тоді на воду дивитися. От, наприклад, така ідея виходить. Спочатку навчитися того
цього, то дуже Біблію читати. Тобто в цьому році, може, ми Біблії в огулі. Але що таке Біблія? Что такое Библия? Кто хочет сказать? От, я вірно вже прогучала, так? Що це книга, яка задавала інтелектуальне життя нашої цивілізації пару тисячоліть. По-другому сказали, это криниця збору заховання духовного типу. Духовне. Потім передається іншим народам. Духовное пирше, бачите, это интеллектуальное, духовное. Еще сбор текстов. Что значит слово Библия сама? Книги, да? Все это памяти. Библия это множный лик. По-грецку. Ляпну я кривую намалевала. Библия это множный лик от слова библион. Ніякий. Библион это книга, а множный лик Библия. Так что Библия значит по-грецку аутентичное значение книги. Множный лик. Так что это соправды коллекция текстов. Христианская Библия это две коллекции текстов. По сущности. Так? Какие? Старый заповедь, новый заповедь. Когда мы говорим про Старый Заповет, мы не называем его Старый Заповет, мы называем его Гебрайская Библия. Уже с пункту гледжання в этой книге она не есть Старым Заповетом. Скажите, а Тора наша основывается на Старом Заповете? Те, кто Кто? были Старый Заповет? Тора. Я гебрайская. Ну, бачите, вот такі одразу возникають питання. В огулі у сучасному юдаїзмі є практика Торою називати всі тексти. Насамреч, Тора, само слово Тора означає закон по-гебрайськи. У закон виходять 5 книг. Книга роду, гебрайську Берешит, що значить на початку, починається гебрайська Біблія Берешит, Бага, Елохим, Етха, Шамаєм, Веет, Хаарец. На початку створив Елохим, ми перекладаємо Бог, не покладний переклад. На початку створив Елохим, небо і землю. Так починається. Це слово на початку називається. По-грецьку її назвали Генезис, то значить походження, народження. І на всіх мовах воно називається Генезис. Зараз ми по-грецьку кажемо книга роду. По-славянську умацувався термін бытії. Он цілком самостійний. Він не супадає ні з ритмом, ні з сенсом, ні Берешит, ні Генезис. Так? Вот бачите, вот эта книга, яку я принесла білоруською тепер, вот так само, «Бытцо» написано. Переклад Василя Сомова. Но это так как это переклад с перекладу, наверное, вот что зачепилось. Бытцо стало бытие стало бытцом. Мы теперь кажем книга роду. Это ближе, да, вот это понятие генезис. И ближе, да, вот самой сутности назвы этой книги. Сутность назв. Не сутность книги, не понятно. А сутность назвы. Книга роду, книга сиходу. Далей, хто допоможе? Путінка? Марина? Ліки або лічби. Далей. Царская книга. Левит. Ага. Ще книга. Другой закон. 5 книг. Вот эти 5 книг это самые-самые головные книги, центральные книги всего корпуса гебрайських текстів, з яких большая частка стала в гебрайській Біблії, але не вся. Некоторая частка засталася в фазах гебрайским каноном. Гебрайский канон, мы не будем зараз абсолютно про это казать, это просто, как вам как вы себе уявляли, он складається з 3 часток, ну, 3 абсолютно різні часи, про стагодді, уваходили вот этот обов'язковий канон незмінних обов'язкових текстів, вошли 3 групи текстів. Вот первый называется Тора, что значит закон. Другие, позднее по стагодді, другая группа текстов звалася Невіїм, що значить пророки. І третя, ще позднее, уже після того, як християнство возникло, назвалася Кетувім, що значить Писання. Вот это 3 текста. Поэтому Тора, Невіїм, Кетувім,
Теперь Старый Заповет, гебрайскую Библию, частей за все называют у литературы Танахом. Это аббревиатура. Это литерки А, они ничего не значат, они просто для вымовления. А это вот Тура, Левиим и Кетувим. Но Кетувим оно было бы вот так правильно написать, а так как это в конце слова, то К робится Х. Либо это просто была чистая аббревиатура, то было бы К. Як так я себе поставлю. Или так как это уже условие, само слово ничего не значит, слово аббревиатура. Тому кажуть там. І тому на ваше питання соотносины Торы и Библии, вельми часто люди путаются. То есть Тора — это первая 5 книг еврейской Библии. Насамрэч. Але это самые сакральные, самые важные, самые обов'язкові, це ті, які є тягом тисячогоддзів юдаїзму, двох особистих тисячогоддзів, не більше, юдаїзму, те, що обов'язково читалися кавалочки з Тори чоловіком при ініціації 12 років при виходженні в супольність. Кожному мусив уметь прочитать что-то. Не обов'язково розуміти, не обов'язково написати, але прочитати. У старожитности это была достаточно редкая з'ява, как человек мусил уметь читать. Так, читать, прочитание, сам же знаем, говорит, что такое читание. И вот что вот с того, что вот вы все сказали, Оксана, что Библию хочется читать, а не читается. Не видя. Вот хочется доследовать, спотыкаешься, вот кто кого народил, тут шеф что-нибудь спотыкаешься, это ли не читается. В принципе, так будет отбываться с любыми старожитными текстами, за які вы возьметесь. В Библии это еще вельми старожитный текст. Особливо, коли вы говорите, что кто кого народил. У гебрайской Библии это вельми старожитный текст. Ну, зрештою, кто кого народил, это как раз то ли дот, для якого это генезис и возникло. Гебрайское слово это 205-4 століття до наших приблизно. Ну, вот это кавалочки, кто кого народил. Слово старожитные тексты. Старожитные тексты самые тями на абсолютно іншій хвалі свідомості, чим ви знаєте. От воно, от світопогляд, наш світопогляд побудований вельми шмат на хлібі, на базі світопогляду тих людей, які писали старожитні тексти. Але настільки змінені, що ми тепер уже не орієнтуємося, не розбираємо докладно, що справді в цих текстах. Ви коли візьмете, наприклад, старожитно-білоруський текст, какой-нибудь текст, ну не веду, скажем, 16 століття, то ви так само будете спотикатися одно. А это всего только пару столетий. Вы возьмете в англомовном свете, так само возьмите, например, Беовульфа, кто-нибудь брался читать? Бралися, так? Ну як вам пошло? Вельми тяжко. Сучасный английский не прочитаем. Беовульф. Просто не прочитаем. И это не старожитные тексты. Это просто, давние, несколько стагоддзів давнины до тексту. А мы говорим про тексты, які несколько тисяч років давно. Це справді вельми давні тексти, і справді їх просто читати, от як сучасну літературу, не отвлікується. Вони по-іншому будуються, вони по-іншому настроєні, у них по-іншому треба виходити. І от як от так само, що шмат почала з того, що ви казали, що коли ви починаєте виходити, то ви бачите, що це вельми цікаво, що це вельми важливо, це вельми корисно, і це може бути трансформаційно, коли ми говоримо про значні сакральні тексти старожитності. Коли ви виходите у текст одним чоловіком, ви виходите з цього тексту іншим чоловіком. Але як пройти через цей текст, тут треба або некая вот гениальность, натхнение, або проводник. Потому что пройти через эти тексты самостойно не отримається. Это просто навіть без сенсу. Ви просто ухопите некие сюжеты. А ви ведаєте по сучасній літературі. Ну що з того, що ви прочитаєте сюжет? Сюжет – это только то, что робит все остальное читальным. Ну, это может быть фон, это может быть просто фон, это может быть и больше. А это только частка всего твору. Это только частка.
то же самое со старожитными текстами на больше. Коли ви охопили такі просто, от дитячу Біблію, наприклад, ви читали, ви будете видати сюжети. Об що ходить, так? Хто куди пішов і хто кого де забив. А хто гэта хто? Чаму ён туди пішов? І що гэта значить для нас? І ввогуле значило, значить і буде значить. Что хтось кудись пішов і когось забив, это сюжет невідовочний. Сюжет он застається просто сюжетом. Коли вельми добра історія, то сюжет буде вельми цікавий. І це буде самодостатковая, цікава з'ява, ви читаєте цей сюжет, і вам буде вже цікаво. Але коли ви будете видіти, що цей сюжет некие, навіть не напластовані серця, а просто некие складання, достоинства і вчинні розных нитей, які все поміж собою зв'язані, то потягнеться за любую з них, коли ви будете аккуратно і упарто тягнуть, то ви до вас прийде все, що ви стоїте. Бог приносить тільки то, я хотіла сказати, що це, ясно, що це можна много, але то, що ви можете прийняти, то, що ви здольні прийняти, то, що наша свідомість, кожного свідомість може прийняти, то до вас прийде. Ну, скажімо, такі великі тексти, як Біблія, вони завжди більше за читача, і більше за того, хто їх писав, і більше за свої сюжети на шмат, і вони, по сутності, завжди будуть отримані вироки. Завжди ви приймете стільки, скільки ви можете прийняти. Але застанеться ще на шмат більше. І чим більше ви приймете, тим більше будете бачити, що ще шмат залишилося неприйнятого. Пам'ятаєте, таке коло відомого невідомого? Традиційну схему. Коли тут вот то, что мы ведаем, а там то, что мы не ведаем. За это. И мы тільки ведаем, а тоді ми от розамкнулися, десь поширили коло нашого відомого, але ж лінія судотикнення з невідомим повеличилась. Чим більше ми ведаем, тим більше ми ведаем. І це вельми добре тичиться праці з старожитними текстами. І коли ми говоримо про Біблію, це може ще більше, чим інші старожитні тексти, тому що Біблія знов-таки дійшла до нас у шмат ліпшому вигляді, ніж інші старожитні тексти. Про свою запотребованість, про свою постійну уживаність, і вона сталася самим запотребованим текстом тягом велізарно довгого часу всього нашої цивілізації. І зостається до гету. І от зостається до гету, і зрозуміло, що зостається на самих-самих різних узровнях, і вельми часто точно так само вот у вас звучало, релігійний узровень. Що релігійний узровень вельми важливий. Різні релігії читають Біблію, але читають її по-разному. Різні конфесії у нетрах одної релігії читають її по-разному. Мають свої улюблені книги, мають свої улюблені кавалки текстов и свои улюбленные интерпретации. Перенесите улюбленные интерпретации одной церкви у другую церкву, вам скажут, что вы такие жерезии несете, что вас тут треба альбо хутенько одуковывать, як у нашому світі роблять, альбо екскомунікувати, вигнати вас, коли що ранее би з вами зробили, альбо спалити, що ще ранее би з вами зробили. А вам вимикується то, що вам вот святари вас учили. То есть это вельми-вельми розные ідеї. Ну, це, правда, вельми датливо, коли це дотичиться конфесійних інтерпретацій. Конфесійних інтерпретацій ми з вами чапати не будемо. З тієї простої причини, що вони вельми слабо дотикаються до самого тексту, до самої глибини тексту. Вельми слабо. Будуть інтерпретації. От я про це казала і минулому годі на початку, і от це вельми часто кажу, що поглядіть, коли у вас є знайомі, які люблять цитувати Біблію. Ці знайомі, коли ви чули просто, там ці у фільмі, там ці у книзі, ці ні. От чоловік, який має Біблію подручником моральності. У Біблії написано, чули таке, є такі люди, які кажуть, у Біблії сказано, і це все. Значить, це правда в опошній інстанції, але цитата буде, звичайно, вирвана з контексту і проінтерпретована так, як хочеться в этой супольності.
так як супольність її бачить. Ну, відповідно, чоловік носить этой інтерпретації. І, відповідно, знову таки, от саме ті улюблені тексти, улюблені книги, вони вельми залежать від бачення світу, від розуміння світу, від концепції світу. Від концепції світу це от носить так само от один з важних термінів, які ми будемо вживати тягом цього витагу. Ми будемо з вами казати про концепцію світу, як зрозуміти Біблію, нам будемо зрозуміти бачення світу, якою було у авторів, тих, хто Біблію створив. Це на світ донес. Які улюблені книги ви би назвали? От саме то, що от наш, от, скажем, у нашому світі. Улюблені книги, які наш теперішній сучасний світ читає найбільше, або цитує найбільше, або апелює найбільше. Ну, заповідь. Що в новому заповіті? В новому заповіті... Сколько в новому заповіті книг? 27. 27. Другая Коринфянам. Другое Коринфянам. Хто його веде? Ні. Ні, от я не згаджуся, що Євангелії саме цитовані. Тут я згаджуся. Але от коли сказати одна улюблена книга, то видать сильно. Вот то, что вот теперь, что и в новинах вылазит. Вот вы включаете новинку, там, например, Евроньюз какие-нибудь. Вылазит. Гарри Поттер. А это не книга Библии. Гарри Поттер — это безумно Библия. Ну, сопоставляю. Откровение Иоанна. Матвея. Апокалипсис. Скорее Матвея. Не, вот апокалипсис, объявление Иоанна. Что мы живем сейчас в апокалипсисе, все читают апокалипсис, это вот. А по події, які не відбулися вот только что це страшно, на вокал також не сісти. Вот чекання конца світу, так Господь зв'язаний, яка-нибудь чергова там катаклізма відбувається. Ми побачили апокаліпсис, особливо в Америці. Шукают того, что уже пришло. Ну да. И того, что уже отбылось, шукают людей без конца. Так сказать, по самую загадковую книгу Библии, самую складанную книгу Библии. А это самая опошная книга Ветхого яку, як ми казали у минулому році, я в минулому ми казали про канон, яка канон потрапила, от, як це сказати, ускочила в опошний тягник. Вона могла туди не ускочити. Тягник пішов би спокійно без її, але пішов з Юрою. І от якраз наш от теперішній час, от опошні пару декад, особливо если вот опошние годов 10, это просто вот эта книга апокалипсис, очень без конца по всему. Скажите, пожалуйста, Ирина, а это вот у меня есть переклад Чернявского. Тут у него открытие. Вот Что такое слово апокалипсис? Кто это? По-гречески слово апокалипсис я тут транслитерую, правда? Психика. И оно от слова апокалипто, где слово, что значит, сам где слово апокалипто, это значит оттулять, отгортывать, открывать то, что затулено. Это переважно про тканину. Вже, вот это легче сказать про тканину. Отгортывать, в сенсе вот як сувой разгортывать. Да? Коли, то есть не вот так вот, не книгу отгортывать, а коли что-то загорнутое разгорнуть. Али вот это раскрыть то, что закрыто. Не печатки. Вот хоче уявите себе заслону, фиранку, тканину. То есть вот это вот лишь. Ну, коли у вас фиранки запечатаны, нет. Книга, там не книга, там скруток. Скруток. Конечно. Конечно. Скруток запечатан. Там это, коли вам теперь кажуть книгу, ми минулым году з вами про це вельми добре казали, текстуальні критиці. Коли ви кажете книга, ви всі бачите щось ось таке, так?
А это абсолютно не то, это кодекс. Так? Это форма кодекса. Это не форма старожитной книги. Это кодекс уже христиане увели уже. Вот и то, что мы книгу бачим теперь, это то, что христиане вели уже так. А до кодекса были скрутки. Так? Это значит, вот это кавалок, вельми склеены долгий кавалок папирусу, альбо потом пергаменту. А вот, когда хочется паперы, примацовывается до круглой, звичайно драўляной якої-небудь палки, і вакол яе загортваецца. І на канцы, звичайно, ще одна палка, каб воно не разламывалася. І калі ви книгу читаете, вам треба вот раскласти на стол и вот катать туда-сюда. Как почитать, коли вы хочете в разных местах пошукать. Вот у старожитном римском свете, мы про Минулом годе казали, так на вот этой картинке есть на амфорах, где это скруток разгорнулся, упал, и там такая вот ну, некий хаос возникает среди людей. Потому что она вот, коли упадет, вот так и еще перекрутится, не так просто эти злые. То есть книга, коли говорится про печатки, там это ничего супольного с кодексом немає, это скруток. То есть это знову-таки тканина. Разгортывается. Значит, апокалипсис это то, что разгортывается. Это то, отповедно, вот это, мы скажем, открытие у Чернявского. У гэтым сенсе добра. Так? Проблема со словом открытие, что она мае на увазе то самое слово, что и объявление. Объявление, коли открытие у сенсе менавіта вось открыт-закрытое, покрытое чимсьці, тоді гэта добрый термин. А сапраўды гэта сучасное разумение, что это там конец свету, ці катастрофа, это зусім не такое. И тому вот это вот мне цікаво саме было поглядеть на это вот разумение апокалипсису, сапраўдно, в грецком значении, открытие того, что было сховано. Значит, вот это объявление, обвящение, показание некой правды. Звичайно, якої правди? Такої абсолютної правди, великої правди, яка сапраўды схована. Яка схована навіть коли і не тому, що її нехто сховав, хоча і такий може бути варіант, що вона схована, бо не часто її бачить, ці нельга її бачить, ці ще що-небудь. Ці буде вельми велика шкода тому, хто побачить, ці той, хто побачить, як з біблійського, хто побачить Богу твар, той загине, немагчыма бачить. Так? Але навіть коли вона схована не вот, з причиною необходимості схованості, схована стає з причиною немагчимості побачити, затуленості в очі. От, знову таки, от, хто читав Євангеліє, той буде пам'ятати у Луки по дорозі у Емауса, коли в очі були затулені. В очі були затулені, коли учні після воскрешення Ісуса не познавали його. Вони його бачили, не познавали, в очі були затулені. Вот это затуленность. А тогда, коли в очі оттуляться, это апокалипсис. Они бачать, так? То, что было сховано. Только тогда не он был захутаний и расхутався, а яны были захутаны и расхуталися. Так? Их немагчимость бачить. Вот это вот в обидва боки грає. И таким чином это будет объявление этой вот некой абсолютной правды, объявление Бога. Объявление Бога у сенсі як абсолютної самої великої правди про сусвет, про биття, про то, як свет працює, про то, що він є, хто я є у цьому світі, про то, що мені з цим робити, ну і все, що хочете. То все самые великие питання и самые-самые-самые великие питання у тем лику это что такое речовісність, да? Что это такое. И это вот все то, про что есть Библия. То есть по великим, по самым-самым великим рахункам это все апокалипсис. И старожитные сакральные тексты, и мы все апокалипсис. Так. Кто там? Кажется, почему тогда Чернявская написано святого апостола Яна Богослова? Потому что это ён автор. Потому что это то, что яму было открыто. Ён гэта тое схаванае, ён побачив. Ягоне. І ён гэта описывает. Это той Ян, який и Евангелие. Автор той самый? Нет? Ну вы не были со мной в минулом году. Был. Вот мы затронули это Про автора мы с вами казали, про автора Евангелия мы ничего не ведаем. У нас нема ніякої інформації про авторів. Імёны да іх представилися ў другім стагоддзі.
тэкстаў першага стагоддзя. Вот я и хочу запытать, это тоже представленное имя, то есть авторство? Гэта частка тэксту. Калі ёсць у тэксце, імя называецца. У Евангелія Яна ніякага імені не даецца. Нема. А здесь у Апокалипсиса? Там ёсць. Ну, теперь я знаю. А традыцыя гаворыць, што гэта той самы персанаж. І што ён вельмі маладым быў вучнем Ісуса, і ўжо вельмі сталыя гады стаў записываць. Прычым не записываць, а надыктоўваць. Ну, гэта традыцыя. Традыцыю, тая традыцыя, якая дастаткова старажытная, і яна прынятая у церквах, але даказаць яе ці абвергнуць яе у нас проста няма звестак, недастаткова, мы не ведаем. Але вот што я хочу сказаць, што па сутнасці пра што ёсць Біблія, так, і што ёсць і іншыя старажытныя тэксты, з якіх яна вырастае, і з якімі яна у пастаяннай камунікацыі, у пастаянным дыялозе. Это все апокаліпсис. Это все спробы объявить, раскрыть схованное, закрытое и показать, что есть свет, что есть Бог, что есть я. Гэта дзеля чаго яны па вялікім рахунку ёсць. Але ні ў якім выпадку пры гэтым яны не ёсць падручнікамі жыцця ці падручнікамі маральнасці, паводле якіх трэба будаваць вы можете сваё жыццё па чым загодна, па любых тэкстах, але вы чакаць, што ўсё пашыхтуецца паводле вашых уяўленняў. Гэта не ёсць падручнікі маральнасці. Таму калі вельмі часта таксама ў сучасным свеце вельмі папулярна закідаць Бібліі там нейкую жорсткасць, нейкія там страшныя абсалютна гісторыі, якія ніяк не впісваюцца ўжо ў сучаснае разуменне свету. Тут можна вялікія экспазіцыі рабіць, тлумачыць, што адбываецца і як і чаму. Можна проста каротка казаць, што Біблія гэта не падручнік. Калі там хтосьці, як мы сказалі на пачатку, хтосьці кудысьці пайшоў і кагосьці забіў, это не значит, что тым, хто кажа в Бібліі написано, і так жыве, што яму трэба ускочыць кудысьці пайсці і кагосьці забіць. Зусім не. А разабрацца, што хто такі гэта хтосьці, куды пайшоў і чаму, каго забіў і чаму, што гэта значыць у вялікім кантэксце быцця. Я вам хочу просто прыклад паказаць, як працуе апокаліпсис у кнігах, у якіх няма апокаліпсису як такого. Об'явлення, скажем, калі кніга, апошняя кніга Бібліі, 27-я книга Нового Заповета, там она сумленно рассказывает, что это объявление. Что тое, чего вы не ведали дагэтуль, вы зараз даведаетеся. Тое, что было открыто. Як звычайно пабудаваныя кнігі пророкаў. Гэтым же самым чынам. Пророк кудысьці, яго руах Элогим, перакладаюцца дух Божий, але гэта з тым же поспехам ветер Божий. Заносіць яго і штосьці бачыць, а потым это записывае. Штосьці бачыць, штосьці незвычайнае, штосьці такое, якраз і термінологія, вот як і в апокаліпсисе Яна Богослова, в апокаліпсисе в текстах пророка Данілы, той саме з терміни будуть як би. От я убачив когось, хто як би той і той. Ці щось виглядає як би гэта. Одразу тлумачиться, що у нас нема у наших реаліях, з якими ми працюємо, нема відповідника. Ну, значить, просто саме близьке подається. От у Даніли от якраз як би син чоловічий. Що таке як би син чоловічий? Одразу всі зрозуміли. Як отець Олександр Нацин у таких випадках говорить, згадує чоловіка, який був в Африці і вернувся в білоруську вёску. Спробував описати слона. Ну, ніяк не мог описати. Тоді нарешті ніяк не розуміли його на слово. Він сказав, ну ти курицю ведаєш? Ведаю. Ну от зовсім не подобно. Це коли сапраўды просто немагчыма описати чоловіку, який не бачив, описати щось, чого він не бачив. Как відбувається з апокаліпсисом? І от, скажімо, як Біблія працює. От самий цікавий приклад, це один із самих цікавих книг Біблії, один із самих складаних книг всієї нашої цивілізації, Євангелія
паводле Марка. Дякуй. Самая коротенькая, это не самая коротенькая далёка книга Библии, але это самая коротенькая Евангелие, але это вельмі складаны тэкст. Як у Марка працуе апакаліпсис. Объявлено. Значит, по сутности все Евангелие заклопочено темою і питанням, хто такий Ісус. Ісус про це постійно говорить, але Він не говорить. Він не говорить, я якби той, от скажімо, зовсім не подобний на той курс. А говорить з некими такими словами, жестами, діями, у сподіванні, що той, от, і весь час повторяє, той, хто має очі, той побачить. І той, хто має уші, той почує. А хто має? А хто має тієї очі і тієї уші? Навколо його ніхто їх не має. І хто нам говорить про очі і уші. І вони уважливо це слухають, але вони не бачать, вони не чують, вони не розуміють. І він говорить, але не розуміють. І він іншим чином говорить, вони знову не розуміють. І він третім чином говорить, вони знову не розуміють. Ну, і так відбувається постійна його комунікація з його очі. Постоянно. Коли він їм говорить, і не тільки звучно, і з людьми науки. Звичайно, коли скаже, тільки іди нікому не кажи, наступна фраза, і він побіг і всім розказав. Стандарт. Як тільки Ісус говорить, що-небудь роби, значить, воно не робиться, що-небудь не роби, не робить, і все відбувається постоянно. І чим більше він відкривається, тим менше вони це розуміють. Це повне несовпадение. Вот, на суде перед першим святарем перший святар питається, чи ти Христос, вот в книзі буде так, Сын благословенного, альбо Мессия, альбо помазанник, так? То то самое слово Мессия по-гебрайски, Христос по-грецку, помазанник, это то, что оно значит. Значит, там момент. Чи ти, бо він з ним не розмовляє, не відказує на його питання, і от раптом він його просто в лоб питається. Чи ти Сын благословенного? Что Иисус отказывает то, что, ну, таки так Евангелие написанное по-грецку, на іншій мові абсолютно не мог чим сказати, тому що це по-грецку. І має єврейський відповідник. Але воно не перекладається. Він відказує, от коли перекладати, це буде, от адекватний переклад буде так. Але питається, чи ти Христос, Сын благословенного? Коли вы робите литературный переклад, коли не влазить вот в эти умовы, тексты, контексты, цивилизации, то адекватный переклад будет так. Але він не говорить так. Він говорить по-грецьку, каже, «Его имей». Я вам пишу по-грецку, вы мне сказали, что никто грецкую мову не учит из вас, але как бы привыкали. Я не буду вам ставить натиски и продыхание. Его имя. Я транслитерую. Вот тут я уже поставлю, потому что это омега, а не омикрон. Это великое. Его имя. Его, слово эго все ведут, да? То есть я. Я есть. Каже, я есть. По-грецку я есть. Его имя. Речь у тем, что все-таки в єврейській традиції, в єврейській Біблії, эта формула я, але от якби з цим разом з дієсловом биття, я есть. Це, звичайно, боске самооб'явлення. У інших значеннях практично не вживається. Вот это вот я, этот ясу свету, абсолютное ясу свету, поручиться, я есть. Я до тоді, от в єврейській традиції, там несколько разів возникає, но тоді возникає ще складано, там, от я есть той, хто я есть. Что по-славянску, со славянской по-російську, с російської по-белоруску переклали, не вельми не вдало. Я по-російську, я есть сущий, я есть истинный, там,
не удала. Я есть той, кто есть, кто есть. То есть это вот это чистое бытие, абсолютное основание. Да? Сенсу этого. И от Ісус, який перед гэтым вот гэтыя нейкія незвычайныя дзеі робіць, і гэтыя надзвычайныя дзеі робіць, нічога абсалютна няма. Але от наўпрост зададзенае пытанне, ці ты Христос, сын благословенный, он заяўляе эго і імі. І гэта в кантэксце того часу святар, безумоўна, это разумее. Он не кажа, это не значит так. Это так, оно так само значит. Але так, это одна, может, там, миллиардная частка того, что он говорит. А остальные 999 тысяч, не 999 миллионов 999 тысяч, а 999 складников остальных, это стверджение своей боскости. Просто. І от это вот, але тут же это вот, як это Марк, оно хутенько повинно быть сховано, он каже, его ім'я, я есть, і ви побачите Сина Чоловічого, який сидить праворуч Отця, і який іде з хмарами небесними. Тут він практично цитує пророка Данілу. Пророка Даніли якраз де от якби Син Чоловічий, який сидів на хмарах. Який сидить праворуч, пробачте, абсолютно неправильно представила, який сидить праворуч сили. Сила динаміс, слово. Коли у нас терміни динамо, динаміка, динамічність і все остальне. Ви побачите Сина Чоловічого, який сидить праворуч сили, і який іде разом з хмарами небесними. Ну, от уявляєте собі, так? Одне питання. Чи ти єсть? Єсть. І ви побачите, а ви побачите це обіцяння апокаліпсису, правда? Чисте, відкриття. Ви побачите. Тобто я єсть, його ім'я. І ви побачите. Відразу перескок. Реакція святара фантастична. І він розриває на собі вопратку. Це ритуальне розривання вопратки, коли святар чує блюзнерство, некую хулу на Бога. И святар чує блюзнерство. И после того, как он разрывает вопратку, он уже у своих товарищей пытается. Чули блюзнерство, что вы скажете? Нам больше не потрібні ніякі свідки, ну і це достатково там для того, як вирішити лос Ісуса. Так? Що зрозуміло? А він каже, от він розриває вопратку. І він, смотрите, ніби от Марк, це Марк показує, розриваючи вопратку, розриваючи тканину, ён, па сутнасці, гэты апакаліпсіс справджвае. Але вельмі складаны чым. Ён сам не прызнае гэтага, ён не слухае Ісуса, але ён абвяшчае ягоную боскасць актам разрывання сваёй вопраткі, абвяшчае боскасць таго, каго ён хоча зганяць. У разрыванні ў нас узнікне вельмі хутка яшчэ раз у гэтай гісторыі. На самым-самым пачатку Евангелія, калі Ісус прыходзіць да Яна хрысціцца, вот Ісус толькі ўзнікае. Спачатку Ян узнікае, тады ўзнікае Ісус. Ісус прыходзіць да Яна хрысціцца. Ён выходзіць з вады, і што адбываецца, хто згадае? Што разрываецца? Ага, нябёсы разрываюцца. І голас абвяшчае ягонае сыноўства. Апакаліпсіс адбываецца. Яму. Ён чуе гэты голас. Больш ніхто не чуе, паводле тэксту, так? Ісус чуе. Але небёсы разрываюцца. Это першы апакаліпсіс, які адбываецца. Такі сюжэтна. Але пасля там, калі Ісус памірае, заслона ў храме разрываецца. Заслона, фіранка. Тут трэба зноў-такі крышачку разумець, што гэта такое. Гэта мы гаворым пра іродавы храм, апошні храм. У ім было храм трохчасны. Самая вялікая частка – это двор, дзе ўвогуле культурны цэнтр і эканамічны цэнтр жыцця Иерусалима і ўсёй краіны. Там, дзе адбываюцца розныя трансакцыі ў табліку за абменнымі грошай, валюты, за якую можна набыць ахвярную жывёлу, прадаецца ахвярная жывёла, і людзі прыходзяць, ну там, і нават у табліку і навінамі абмяняцца. То есть это, вот, як бы, это цэнтр жыцця народа. Але і падыходу да храму так само, тому що
там можно набыть всю ту ахвярную жертву. И вот другая частка, сакральная частка, где святары здійсняють різні обряди. И опошняя частка, это самая дальняя, это святое святых. Якая была побудована в першому Соломоновому храмі для того, как заховывать у ёй этот куфар с табличками з 10 заповедами, які були першопочатково, які Моїсей виносить з гори, які першопочатково були написані пальцем Божим. А і Моїсей їх потім розбив, потім їх сам написав. Ну, на Моїсеєм написані, так? Тобто, але все одно то, що йому Бог наговорив. Саме сакральний об'єкт. Але на момент Іродового храму, про який ми говоримо, коли Ісус там, коли Ісус у этом храмі, часи Ісуса, там этого куфра уже нема. В огуле его нема в этом. А что в этом покое есть? То есть идея из этого покоя была, и он увособлял собой то, что называлось этим наметом сустречи, наметом заповеду. Народ был вандровный, и они перемешали, они жили в наметах. Люди жили в наметах. И они повсюду, где они приходили, перш-наперш, они ставили этот великий намет, в яким знаходится этот куфр с табличкой. Там присутность Божия. Называли ее Шекина. Написать, я думаю, что будет с интернетом зараз сустракаться. Шекина, я буду писать с голосовым, такие не читается. Шекина – это присутность Божия. Это вот уже у позднейшей традиции, это уже як бы такий жаночий аспект боскости. Але это не библейский термин наогул, это менавіта присутность. Але это присутность уже у позднейшей традиции персонификованная присутность. Сама по себе присутность это уже некое божество, правильно? Присутность, яна. Але вот этот намет, он перш-наперш ставится, этот великий намет, який там целый ритуал, як до его, кто может подходить, кто не может подходить, як очищаться. Але это вот это центр всего духовного, отповедно, а за духовным іде і політичне, за політичним іде соціальне, культурне, і міжнародне життя, і внутрішнє життя народу. І коли храм будується, вот это святое святых, это якраз є той намет, та скинія, і на момент, коли вот уже після Ноцького храму, яна застається, де храм побудований. І гэта третя частка святої святых, але там нема нічого. І гэта мы ведаем, що там нічого не було, ми ведаем гэта самый лепший текст на гэту тему, это Йосифус, по-расійску зовецца Иосифом Флавием, так? Ведаеце этот персонаж, чули, так? Історик першого стагоддя нашей ери, сам по собі юдей, але ён писал для римской империи. У него два великие творы, это «Юдейская война» и «Юдейская старожитность», античности. В той «Юдейской войне», я напишу вам, звали его Йосиф. Вот, и он Флавий, это ягоное место географичное. А ім'я його не буде Йосифус, тобто не зовсім Йосиф, не зовсім Язар, але все одно. І він писав у Юдейській війні, що там просто що це пустий покой. Це пустий покой. То, що він рахується заслоною. І заслон насамрэч у храмі дві. Вот это самый вонковий уваход, самый перший уваход. І уваход у святої святих. І там заслон, і там заслон. Але термін Матимат поживає, і він відповідний терміну грецького перекладу Біблії про внутреннюю заслону. Не это заслон у святої святих. І що відбувається? Ми вертаємося до Марка. Це просто по ході тлумачу. Так, про те, що ми говоримо. Заслона у храмі, вот як сказано, заслона у храмі розірвалася на двоє, а дверху донизу. Коли Ісус помер. А що відбувається, коли заслона розривається? То, что было за заслоною, открывается. А что открывается? Але что было у дадзеного випадку? Открывается ничего. Ничего.
Открывается, вот заслона разрывается. Тут, поглядите, як тут вот якби гульня вот этого пласту визуального и пласту сакрального. А что вы чекали, так? А як ви чекали, коли там боская присутність? А що ви чекали убачити? Ви бачите, менавіта те, що там було, там боская присутність. Але на візуальному плані, що ви нічого не побачили. Та от це з таких самих ярких постмодерністських філософів Деррида, он коментував на этот текст. Структура, маю на увазі структура храму, так? Структура отуляє свою пустоту внутрі себе, аховує тільки свою надійно сховану пустечу, отчиняється у нічто, об'являє нічто, заховує як скарб нічто, дірку, пустую простору, смерть. Нічого нема за заслоною. Отсюд щире недоуміння не юдея, коли він отчиняє, ті гвалтом бере этот намет, цю скинію, після стольких ритуальних детурів. Він отримав нарешті право входу у потаємний центр. І він не знаходить нічого, тільки ніщо. Ти розв'язуєш пов'язки, відкидаєш тканину, підсовуєш заслону, розсовуєш фіранки. Нічого. А проч чорні дірки. Намет зустрічі, камінь храма, обпратка, що покриває текст заповіту. Урешті-решт відкривається як пустий покой. Ён не відкритий, ніколи не відкриється, бо нічого не має показати. Ён нічого не має показати. І ось ця плоскость, яка присутня в відсутності. Там нічого немає. Там отсутный любой предмет, там отсутная любая визуальная выява. Там ничего нет. Там плоскость. Там де щось є, там ви побачите то, що є, а не плоскость. Там де нічого немає. Там можна відкритися плоскость. І вдалі йде ума. Я хочу это доказать. Вот медитація. І як відбувається далі? Глядите. Ён каже, ён помирає, і заслона розривається, відкриваючи эту відсутність. Але перед тим, як Ісус помирає, заслона розкривається, але ніхто нічого не побачив, знову ніхто нічого не зрозумів, знову як звичайно. Після його смерті, глядите, як вельми урочистий момент, вельми самий один з кульмінаційних моментів Євангелія, самий конець. Жаншини прибегли до его могильника, как его помазать олейками, и знаходят, что могильня яка пустая. Пустая. Як то його? А в могильні сидить юнак у світлих локотках. І він урочисто говорить, каже, шукається Ісуса Назарея, а він повстав. Вельми урочисто, його нема. Його нема. Він каже, він повстав, його нема. Он перестал быть. Бачите, что значит, что отбывается? Он переходит в это, и что его нема. Ви його шукаєте, а його нема. І це знову йде безчинності. Тобто його нема. А реакція женщин, мгновенная, адекватная реакция, знову таки, вот як з тим святаром, на двох пластах. Святар думає, що він супроть Ісуса повстає, а насамрэч він обіщає його на плоскость. То саме жанчини утякаються тут. Він їм дає інструкції пойти і передати остатнім учням вістку, а вони нікому не скончається Євангелія, трагічний кінець Євангелія. Это не то, что вы побачите в перекладах, это для новых людей, для старых машин про это доказали, а то, что аутентичный конец, який скончається на 8 вірші 16 розділу. Далейте там його текст. І вони нікому нічого не сказали, бо боялися. Але при гэтым ще в тексті, що їх охопив великий страх і стілення. А це реакція, знову таки, стандартна біблійська реакція на людську присутність. Великий страх. Страх, який просто що переузаходяче щось. Ви стикнулися з чимось, що ви не можете утямить, вы не можете принять. Это стандартная реакция человека, когда он бачит то, что на шмат больше за его махчимости восприняться.
И вот жанчын охопил велизарный страх. Знаете, как аккуратненько, да? Вот могильня пустая. Обвешчення його нема. И их охопляет страх. И они делали. Это обвешчення пусто. И один только момент есть во всем Евангелии разумение этого буста. И это вельми цікавий момент. Это на самом крижі. Ісус на крижі, яке вони апошнє слово, хто не знає, це було єдине слово у Марка, там може нема. Коли він говорить, ні, це не з Марка. Він каже, Елої, Елої, лама сабахтані, це якби арамейська мова, так? Він каже, і перекладається, що Боже мой, на що ти мене покинув? Ісус каже, на що ти мене покинув? От покидання, так? Бог знов, його нема. І він його покинув. Наступне, що робить Ісус, там така інтерлюдія з дітьми, але наступне, що робить Ісус, він віддав Духа. Дух, що виходить в його прихростя, коли небо розчинилося, небо розірвалося. І в його вийшов Дух, а в кожний момент з його вийшов Дух, і небо, і заслон в храмі розірвався. Паралельно, абсолютно вот параллельные рухи. И он отдал Духа. И вот коли у гэты момент и он перестал быть. И у гэты момент сотник, это значит римлянин, это значит не юдей, это не ягоный учень, это не той, кому он весь час показывался, объявлялся, абсолютный чужинец, заявляя, сапраўды гэты чалавек быў сын Божий, побачивши, что он так помер. У той момент, коли Иисус перестает быть, и он распознається як божество. У той момент. У момент, коли він сошел. Покуль він не сошел, это постоянное затуманивание. Никто ничего не бачит. Кому что ни кажи, все равно. Апокалипсис не отбывается. Апокалипсис отбывается сотнику у той момент, коли Иисус сошел. И вот все Евангелие закручивается на этой моменты. По сутності не все робиться апокаліпсис. Не маючи апокаліпсиса як такого. Це єдине Євангеліє, у яким нема об'явлення Ісуса у воскреслого учня. Во всіх остальних він об'являється учнем. Тобто він, вот это некий апокаліпсис відбувається сюжетний. В Євангелії Марка этого нема. Он нікому не об'являється. Это скончається Євангелие, ти мои, що женщини утекли, нікому нічого не сказали, бо боялися. І це їх апокаліпсис. Их страх, это их апокалипсис. Але гэта апокалипсис всего дня. Так працуе. Так, это просто один приклад, вельмі складаний текст. Я думаю, что вы з гэтага, что вы з гэтага уловили, з гэтых усіх сувязей внутритекстовых. Але так працують вельмі многие библейские тексты. И вот, коли вы читаете их на сюжетном уровне, то у вас просто отбудется некий певная последовность подеев и все. А то, что в этой последовности, по сутности, нема, что это все в присутности объявляется в отсутности. И отсутность, стверджая абсолютную присутность, вот это мы будем бачить весь час. То вот таким чином працюють цей текст. То таким чином, як я вам кажу, що по сутності Біблія і многі інші тексти, вони про апокаліпсис. Навіть коли на этого не говорять. Какие-нибудь? По-перше, Юля, текст, який ви читаєте, він не складаний. Минулі годы у нас не было телефона. Ну, это берсово. А вот здесь, в этом помещении, может, раз в час, раз в 10 минут. У нас тогда вот, уже все поправится, Тетяна может дополнить. Бо ми сьогодні чи вчора з Галиною поговоривши, мы подумали, и она выросла, что мы переносимся с этого помещения на Леханово, где мы были колісті. Там помещение великое, просторное, там вот як висвітлилося, про що я не ведала, що там трамваї замінають слухати. Там трамваї по окном їздять. Але там тільки один із родок, це просто ближай сідати. Ми тоді просто вже ведаючи, що трамваї замінають, будемо щось з цим робити. Да? Ближай, там помещение великое. Там можно размерковаться,
так, как бы далее от окна, и можно не отчинять окна, а отчинять двери. Как было некая простора. Добираться туда вельми легко. Это вельми легко добираться. Это метро Партизанское, альбо трамвайчиком припинок до Народной, и трошку еще простися наперед, Плеханова 20, так, по-моему, а там таки некий здоровенный двухповерховый будинок кшталту дома быта, всякими службами, и на другим поверсе там, добрый такий великий покой. І ми переміщаємося туди, і, наскільки я розумію, це буде середа, і от на питання, що ці можна перепинок робити, перепинок не буде, тому що це буде другая пара. І ми будемо починати в околі... 19:50. Глядите, я напишу, это вельми... Мы починаем... Середа, 19:50. Да, дайте вы дадите. Кожна среда. Это перед самым 8. Ну, пятницу, да, пятницу. Значит, это будет середа. Потому что там только середа. Той будинок дає тільки середу на 2 пари. Все. Там просто іншої можливості немає. Ні, наступний тиждень це Колінський конгрес і заняття не буде. А, не будет? Потому что Галина не сказала 16-го. Нет. Не будет, А, так? 16-го, правильно. Ну, 16-го, 11-го. это середа. А, просто, так. Наступная середа это 9-го. А, так. 9-го не будет. Нет. А 16-го на Плеханова будет. Это значит, там 20 хвилин перепинок, а 7:30 починається, а 7:30 перепинок, от на 7:30 уже приходится. А Пляханова який номер? 20. Это скрижевание Плеханова И Тухачевского. Тухачевского на скрижевание. За мостом Партизанский, по-моему, перший припинок. Это перший припинок. Это коли там можно пройтись, а это не вельми далеко. Нет, коли перший пройти наперед, коли другий назад. Але это все равно за припинок. Еще наперед. Это по правому боку. По правому боку, коли от города вглубь Серебранки идти. Там химчистка, аптека. Там заходит только один что заходит, вот кто первый раз будет, заходит до самого конца будинку. Проходите, то есть не спокушайтесь ніякими дверима, покуль не завернете на Тухачевского, з того боку. Ровно з протилежного боку, від якого ви будете підходити. Там буде уваход. Там, де аптека написана. Там, де аптека, колено, а раптом аптека перестане бути аптекою. А двері застануться. Нет. Ну, вот это, я думаю, что да, это до Нового года. И пока что простый день будут занятки, так? Не, пока что ничего. Пока что вот на... Не. По об'явах. От як я казала, що тут який буде ритм, я ще не визначена. Це вельми зі шмат чим зв'язано, переважно со мною. Но это який буде ритм, я ще вельми теж сказати. Це буде, ну, це по можливості, вот, що тижня, покуль це можна, тому що потім можливо буде перепинки. И вот теперь, наверное, я хочу самые... Давайте вернемся. Вы скончили про организационные питания? Вы сейчас провели? Не, я хочу сказать организаційне, то, що я вам казала на початку. Що я маю на увазі початком цикла. З чого ми починаємо? І чому ми воду не будемо ще не пускати в басейн? А будемо ще вчитися скакати. Коли будемо пускати воду, тому що це Біблія працює таким апокаліптичним чином, коли ми ведаємо контекст Біблії. Коли ми ведаємо, откуда вона береться, чому вона така. Біблія сама по собі – це дитя своєї цивілізації, своєї вельми цікавої цивілізації, діти якої ми з вами. Ну, просто, ми з вами вже згадували про єгипетські іерогліфи і сумерський клинопис. Біблія – це дитя цих іерогліфів, це клинопис, так само, як і ми. Але не дитя Бострифедона. Бострифедон поздній. І інші тексти зробили Біблію таку, яка вона є. Тексти, які були написані по єгипетську, по сумерську і по акадську. Переважно. А так само по угорецьку.
тексти, з якими біблійські тексти знаходять у основі, від яких вони відштовховуються, і від яких вони беруть ідеї і їх по-своєму транслюються. І тому по великим рахунку, як ми могли кваліфіковано читати Біблію, ми повинні ведати той ментальний, інтелектуальний, культурний, релігійний, духовний і всі остальні сакральні моменти контексту, у яким вона змогла возникла, функціонувала і неким знов-таки прийшла в нашу змінену інтелектуальну, духовну, культурну, сакральну простору, та мир все одно притягуває її формувати яким чином. Але вона сама сформована іншим. Біблія це не саме старожитний текст, як вірили європейці в 19 столітті. Є тексти старожитніші і тексти, без яких Біблії просто би не було. Але це не тільки тексти, це значить, знов-таки не тільки тексти, це буквально мислення, це світобачення, це виходи у буття, підходи до розуміння буття, сприймання буття, гармонізації себе з ним, вуглемалювання картини себе. Наша цивілізація, вельми шмат нашої бачення світу сформоване християнством і римською традицією, обидві з яких зв'язані з Близьким Сходом. Обидві з яких сформовані світобачення старожитного Близького Сходу. Вельми легко собі уявити, сперва здесь міняється ці парадигми, вельми легко собі уявити абсолютно інше світобачення, абсолютно відрізне від нашого. Але наше такое, яке воно є, так світ, як ми себе сприймаємо, зададений тими алгоритмами старожитного Близького Сходу. І нам це вельми корисно вовремя, як розібратися ще й в тому світі, в якому ми живемо, вельми корисно розібратися в цих алгоритмах. І тому це вельми добре було б робити, а то, що я хочу зробити тепер в цьому році, це навіть вернутися до цих початків, тому що звернутися до біблійського контексту. І проїстися по тим, як він був сформований єгипетськими, месопотамськими і іншими близькосходними текстами. Коли ми про це трохи казали з вами у минулому році, мені здається, що це що шмат до цього було жадання. Коли ви це згодні з цією ідеєю, тому що коли ви категорично не згодні, то ми можемо все переїхати. Тобто мені здається, що це було вельми корисно. І корисно, і цікаво і для мене, тому що мені так само з цими завданнями це вельми шмат нової інформації, яку треба сенсувати. Щоб її сенсувати, треба її займатися. Щоб займатися, треба викладатися. Ось. І тому, мені здається, що це було б вельми цікаво для всіх. Біблійські питання в одному поході розглядатися. Да? Коли ми прокрутимо це коло контекстуальне, ми вводимо коло текстуальне. І почнемо займатися Біблією. Тобто ми Біблією будемо займатися весь час. Ми будемо займатися Біблією через призму її контексту. Згода? Так. Ну тоді давайте ще які питання є зараз. Коли звернутися до Маркова нашого, ведаючи, які складання тексту написав, а також має на увагу дочинення Христа і храма Єрусалимського, я бачу, що вот это обещание Марка, что когда Христос помер и заслон в храме оборвался, а там ничто, то это, может быть, Марк показывает, что боскость не в храме, а вот в той момент, когда Христос помирает на кресте. То есть это как бы зеркальное отображение. Там, бачите, там не локализация боскости. Это не локализация боскости, это объявление Иисуса весь час. Комната локализация, а когда взорвал заслон, то там ничего нема, то там и немає боскости. А боскость там, где Христос. Это задалёко, как вы посягаете. Тут про отсутность боскости в тексте ничего нема. Но он поравновывает смерть Христа и разорвана заслон. Якби одному... Вот вы
спрабуйце гэта крыху спрасціць і крыху перапісаць гэта простымі словамі. Яно нашмат больш складана і нашмат больш аб'ёмна. Таму што зноў-такі мы глядзім гэтыя дзеля чаго увогуле, дзеля чаго святар разрывае вопратку, прычым што святарскае разрыванне іншы тэрмін ад разрывання заслоны і нябёсы. Нябёсы і заслона, пачатак Евангелія, канец Евангелія, одно слово. Тое самае, ад якого наше слово схізма. Ці схізма, ці шизофренія, адсюль же, так? Шизофрения это что значит? Разделение. Разрыв персональности. Так, только это схизма. Это вот наша адаптация к Санушу. На початку и в конце Евангелия отбывается вот эта схизма, разрывание небесом. Чем початок Евангелия, там все вельми просто. Там неузброенным боком відаць, што гэта аб'яўленне. Неба разорвалася, і пачуўся голас, які казаў: «Ты сын мой любимый, якому спагадаем». Это пачатак Евангелия. В конце Евангелия патрэбы ў гэтым для уважлівага чытача няма, потому что заслона разорвалася. Слово разорвалася, вяртае вас до того слова разорвалася, і вы чакаеце аб'яўлення. Аб'яўленне вам не патрэбнае, потому что гаворка ідзе пра Ісуса. Аб'яўленне ў храме, з храма голас ніякі не павінен ісці. Нема патрэбы. Вам знак на тое, што гэта аб'яўленне, слова разорвалася. Але калі вы візуалізуеце, што яна разорвалася, то вы зразумела, што там адтуляецца весь гэты зачынены пакой, у якім боская прысутнасць. І гэта не значыць, што яе там няма. Яна там ёсць. Калі ласка, яна там ёсць, але не ў ёй рэч. Рэч у тым, што аб'яўленне Ісуса ў ягонай боскасці. Вот гэты момант тэкст паказвае. І таму святар, калі святар разрывае сваю вопратку, ён ужывае іншы тэрмін. Там разрывае хутчэй вот так. Про заслон там конкретно говорить сверху до низу, разорвалась она двое сверху до низу. Значит, все, целком, все. Она цельную ковалку не ставила. Святар просто растуляє свою вопратку. Але ён так само же грає сюди. Ён якби такий вот ніжній план того, що відбулося. План той, як не розуміє того, що він робить. Він робить все равно те саме, що відбувається у світі. Він не може робити по-іншому, але він абсолютно не розуміє. Хто він, ніщо він робить. Але він все одно тут. Він все одно показує, коли Ісус говорить «его і імі», Ісус робить це боское самообвішання, ви знаєте, яке воно каже «я єсть», ви можете перекласти. Або вуголі, кажу, можете перекласти так. І це є об'явлення, і це об'явлення підкреслюється цим моментом розривання. Всього тільки. Так що акцент текста йде на іншому. Акцент текста йде на апокаліпсисі Ісуса. Все остальные апокалипсисы, які відбуваються, вони всі висвятляють це їхня задача. Я про це і казав. Але ви кажете, що там нема боскості. Вона там так само, хай собі. Ёсть вона немає, і про це не наша задача в этом тексте. Это не значит, что не там, а тут. А это значит, что ось глядите, ось она. Это якби вот это ось поинтер, указка, показание. Я правильно поняла, что вот если вначале там было, сначала оно разорвалось, потом было объявление вот это, а тогда в конце там наоборот, сначала объявление, а потом как бы, ну, там зеркально, что ли? Нет, там знову больше складано. У початку там объявление на просто. Да? Просто это, что называется, любы побачить, скорее вот вам небеса растулились, и голос почувся. Ну тут все абсолютно ясно, все зрозуміло. А далее все Евангелие, вот от самого этого момента. И до момента, что женщины боялись, идет объявление Иисуса. Так Все там Евангелие. и сотник точно так же, это который вообще дочинения не має. Сотник ніякого дочинення не там має. він казав, Сотник а тут вони вже розуміють. Сотник увогуле нічого не бачить. Сотник єдине, що він мог почути гэта Ілої ляма Сабахтані, якое кричить Ісус. Коли Ісус кричить про эту про Бога покинутость. На що ти мене покинув? Бог покидає, знову таки момент отсутності. І він відчуває момент, коли він сам робиться відсутним. Ми кажемо про інше, що там, коли небеса розвернулись і казали, ти самий улюблений, там, може, слухай, ми не розуміли, то здесь момент розуміння, коли сотник казав, справді, этот чоловік був син Божий, справді став У Марка в відрознення від інших,
У Марка гэта чуе толькі Ісус. Я разумею. І там гэта чуе толькі аб'яўленне у хросце, ён пачуў слово. Ён пачуў. Там ці чуе хто-небудзь іншы, мы не ведаем. Але мы ведаем, што оно было Ісусу, і ён яго пачуў. І з гэтага моманту ідзе аб'яўленне Ісуса. Ідзе самымі складанымі шляхамі. Мы з вами возьмем Євангеліє Марка абавязкова. Я нават думаю, што можа нават у наступным годзе. Але это так само будзе на цэлы год. Што мы рабілі Євангеліє Марка. Быў у нас досвід, мы год займаліся, нашмат большая колькасць гадзінаў, чым мы маем магчымасць у выключным універсітэце. Мы его просто вот читали от початку до конца. Теперь, якби гэты досвід маю, що я могу спробувати це знову дистилювати. Але мені для себе знову хочеться ще раз пройти Євангеліє Марка від початку і до кінця. От по всіх тексту. Це вельми складаний текст. І вельми цікавий текст. І вельми цікаво працювати. Особливо, що ви завжди будете рихтуватися, будете читати. Дуже цікаво, як ви будете читати. Як буде мінятися ваше читання від початку і надалі. Что вы уже будете приучаться бачить щось у гэтым тэксце. Дазвольце все-таки еще раз звернуцца до гэтага моманту. Ну, у Сёмухе написано, дазвольце працытую. І калі выходзіў з вады, убачыў адразу Ян, як адчыніліся нябёсы, і дух як голубь. Это переклад Сёмухи, потому что он переклад. Ну вот я хотел докладніць, гэта Сёмухи помылка. Ці все-таки толькі Ісус гэта убачыў? Это значит, откуль Ян берется. Яна нема ні ў водным з грэцкіх манускриптах, ввогуле ў ніводным. Потому что, ну, там далей потым вельмі дзіўна атрымліваецца. Ян убачыў, але голос кажа, ты сын мой. Ну, як не стыкоў. Там это зноў такі ідзе, Сёмуха перакладае з рускага синодальнага, гэта все Евангелия. Розныя тэксты, розныя кавалкі Бібліі, там крыху рознымі тэкстамі карыстаецца. Але Новы Запавет это па сутнасці рускі синодальны. Перакладзены Сёмухам на беларускую мову. У рускім синодальным, у многіх выданнях, вот это Ян ідзе ў дужках. І пабачыў Ян. Звычайна Ян не ідзе тэкстам, тому што яго няма у грэцкіх тэкстах і яго няма ў славянскіх тэкстах. Чаму ўвогуле як бы таму, хто выдае, выдаўцу звычайна, так, хочацца разабрацца, хто бачыць, тому што ён пабачыць. І пабачыў. Па-грэцку проста дзеяслова. Яго дастаткова. Калі вы читаете по-грэцку тэкст, калі вы читаете, асабліва калі вы уважліва читаете Марка першага слова, то до гэтага моменту, это правда близко до пачатку, але до гэтага моменту вы уже привыкнете, что там нема простых слов. Хоць это самый пачаток Евангелия. Але і вам дастаткова, што і больш, вот як вы самі гаворыце, і пабачыў неба разорванае і голас, які кажа ты, сын мой любимый. Ясна, хто пабачыў. Але ў іншых тэкстах, у іншых Евангелиях, гэта аб'яўленне ідзе на публіку. І вот зноў-такі, вот як мы казалі в мінулым годзе з вами, калі мы казалі пра гэта, пра тэкстуальныя праблемы, адкуль памылкі ўзнікаюць тэкстуальныя, што адна з самых распаўсюджаных это менавіта гарманізацыя з іншымі тэкстамі. Мы прывыклі да іншых тэкстаў, у якіх адбываецца так, і ў гэтым тэксце крышачку не так, і мы крышачку паправілі. Звычайна, калі мы крышечку поправили, мы поменяли, особливо, коли мы Марка крышечку подправили, мы можем просто с ног на голову перевернуть сенс. Таким чином. И как раз Евангелие Марка это найчастее отбываются такие перекрутки. Да ты просто вот выдавцу хочется, как это было объявление на публику. Але сказать убачили, ці почули немагчыма. Почули, тогда в душках просто вставляется Ян. Але гэта вельмі нешчасліва, што гэта ў Сёмухі, так? Нічого не зробиш, Чернявских тоже нема. А гэта такі ў рускім синодальным перакладзе на публіку? Ну, Ян вставляецца. Але ён зноў-такі, вот у сучасных перакладах, у цяперашніх выданнях гэтага не будзе, тому што гэта не частка самого тэксту, гэта вот як бы распораз перакладчык альбо выдавец у дужкі штосьці вставляе. Калі ён упэўнены, што чытач інакш не зразумее. То есть заразлі тут са скидкай на непадрыхтаванасць чытача. І тады ў дужачкі штосьці вставляецца. Ці гэты суб'ект, які адсутнічае у сказе, яго хочацца дадаць, ці там яшчэ што-небудзь. Ці значэнне слова, калі, напрыклад, слова не перакладаецца, пакідаецца з мовы, але ў мове, з якой пераклад ідзе гэта слова нармальнае, значнае,
А тут ні. І тоді так само там тлумачення якого-небудь дається. Цікаво, а є ніяка інформація про те, як відрізняються Євангелія у різних країнах, на різних мовах? Ну, звісно, ви бачите, тут немає такого, як Євангелие, не Євангелие, любые библейские тексты, переклады постоянно робятся. Вот самая великая колькость перекладов на самую читаную мову, на ангельскую. Самая великая колькость перекладов, і вони робляться. І вони робляться весь час переклади. Це коли там, ну я не ведаю, ще от у конце 90-х, наприклад, там можна було сказати, що є там 3-4 авторитетні переклади. Ну, тепер такого не скажеш. Тепер може, ну, 10 як мінімум, назовеш авторитетних перекладів, по яких можна цитувати. Але коли ви їх всі, коли ви читаєте один текст, і всі переклади так от покладете побач, там в інтернеті виставите собі побач, ви побачите різницю. Різниця обов'язково буде. І часом ця різниця незначна, а часом вона впливає на сенс, на розуміння сенсу. На кожній мові, любий переклад це переклад. У нас от теперішнє, ну, то, що наступним тижнем в цьому часі у Ковні якраз в п'ятницю, ми будемо про це говорити. Ми вже другий год запар. Люди збираються, спеціалісти, в принципі, які орієнтуються, які з цим працюють, або яких змусимо працювати. А ви не робили ніяких спробок? Ну, от у нас ж, бачите, у нас з білоруською вельми цікава ситуація з білоруськими перекладами. У нас за 20-те століття було спробував 50 це зроблено. З яких повних у виніку отрималося 3 біблії, але вони всі три не підходящі. Всі 3, на жаль. Не, ну бачите, як мені те, що називається, вже все кинутися з цих перекладів Біблію, я над цим працюю, я збираю групу, бо на мою думку, нельзя зараз робити авторських перекладів. Авторський переклад може бути тільки у випадку якої-небудь книги Біблії, коли, там, ну я не буду там, коли, наприклад, Чеслав Неміш там переклав псальми. Коли гэта от хочеться щось зробити, але коли ведаєш мову, або працюєш, як многі поети, з вельми добрими податковниками, але все одно працюєш, ну, просто сісти і перекласти всю Біблію в одиночку недобре. А особливо в білоруській ситуації, коли у нас не устарівана термінологія. Особливо, коли у нас говорка йде про передачу іменів і географічних назвів, то тут просто у нас давно вже чупить розчатуватися у тих, хто говорить про це. А ще буде такий треск, що і ви всі почуєте. Тому що спречки тепер тут. Дякую Богу, що цей процес почався. Я над цим працюю. Але просто тепер проблема того, що будуть опубліковані нові переклади, які нічим не ліпші за ВТ3. І це буде. Уже відбувається. А які ви маєте на увазі? Это переважно переклади комісії. Коли їх опублікують, ну, це просто сумно, тому що знов-таки вот это у нас это невеликая, не компактная белорусскомовная ситуация, и її просто забивать новими непотребними речами. Вони просто забивають простору, і коли справдиво щось толкове возникне, то воно повстане черговим. Чимось це за. Ну там я видел бачили эти переклады, там дана еще грецкая мова. Грецкая, старожитно-русская, а потом белорусская. Нет, это ничего абсолютно не меняет. Ну, там навіть і сказано, откуда грецький текст взяти. Так само ви вже як обознані у текстуальній критиці люди повинні відати, що це вельми важливо, який грецький текст взяти. А у грецьких текстах, хто пам'ятає, скільки у нас грекомовних манускриптів запам'ятав? Добре, ну, більше, 5300 приходимо речі. Але ну, то являється. Я не все равно. Нет, они не розные, там... Я не розні. Ну, ти сказав, ми з цим працювали, не можу зараз про це казати, це складно вельми реч, але я не розна, і от це саме м'яке, що говориться, що відрізнення поміж манускриптами в рази більше, ніж слово. Я приглашаю за переклад новый богату. Это старый, это Декоцималеевский. Ланскевич и Декоцималеевский.
як виходить з води, тут же в люди океан, розчиняючись, небо, воздуха. Ну. Ці можна собі нашкодити, не тим, що нам називається перехватом. Не тільки можна, а іншого шляху нема. Тому що коли Європа читала Біблію тільки в перекладах, то по сутності, свідомість формували в перекладах, так, а не аутентичні тексти. Європа не читала по-гебрайську. По-грецку читали только греки и адукованные, некоторые адукованные профессоры у некоторых университетов. А по-гебрайски не читал никто. А проч гебрайских супольностей, які не коммуниковали свои веды остальные. Европа читает, Заходняя Европа вся читает на латине, Усходняя по-розному. Есть сирийские переклады себе, там коптські переклади собі. Мені кажучи, інформація зацікавлена. Ну, уже зацікавлена тим, як мотивувати молодих людей вивчати гебрейську, старогрецьку мову, працювати. Починаючи від стипендій високих, там і далі. Ну, стипендію якраз високих ніхто не дає. Ні, я кажу, інформація зацікавлена у тим, як так було, як гэты люди працювали. Называется, коли бы громадство наше теперешнее было, имело приоритетами адукацию, веды, спостижения там, свету, то так бы и было. У нас усім інших Все ж не кинуться, але як такі... Так оно і так. Всім гэта і не потрібно, всім гэта і не цікаво. Але кому гэта цікаво, вони, звісно, мусять мати доступ і мати можливість дослідувати. А гэта ні доступу, ні можливості немає. І у Європі, як воно відбувалося, стагоддзями, Біблія ввогуле була, її не було у свободному читанні, у свободному житку. Її читали тільки святари, проч професора університету, які заодно були святарами. Читали її, звичайно, на латині, читали її у своїй традиції герменевтичній, яка була, і транслювали її людям про церкву. Поэтому люди от Библии имели вот такие вот эти адлюстрования, отбитку, и что до их заставалось, там же отрывывался, вельми часто сапсаваны телефон. Вельми часто оно так и отрывывалось, что это великая вельми проблема. А теперь это зовсім не так, теперь нават коли вы не ведаете старожитных мов, а, например, ведаете сучасные мовы, вы можете просто, и вам хочется разобраться, вы можете с этими взрослыми перекладами працаваць. Взрослыми перекладами. Кады вы дойдете до правды. Тем более, что теперь это в интернете, там же вам будет, есть такие сайты, где тут же вот эти гебрайские слова, например, с подратковниками, вы это слово натискаете, там его значения вам будут сказаны, то есть вы можете теперь маете научиться працаваць. Але коли вы сидите, например, и читаете только Библию по-белорусски перекладе Василя Сёмухи, то вы тогда у полоне целой кучи інших проблем. И вы из этого полону абсолютно не выберетесь самостоятельно. И тогда я сопротив, а Марк не будет прочитан. Марк в огуле в перекладах, тому что Марк часом робит грамматичные хибы. Такое, что ну, вот, как бы, крышечку грошить супраць грецкой мовы. Да? Але ён это робіць свядома. І от калі вы з нетру грецкай мовы вы гэта чытаеце, яно адразу ловіць вока, ловіць гэтую граматычную некую недакладнасць, нестандартнасць, скажем так. І калі вы думаеце, чаму, вы бачыце чаму. А калі вы просто перакладаеце на іншую мову, то навошта вам гэта робіце? Вы робіце, каб было гладка і прыгожа у той мове, на якую вы перакладаеце. І яно прападае. Но это с любым текстом, это абсолютно с любым текстом, это не только библейская проблема. Просто что в библейских текстах могут быть такие ситуации, когда абсолютно каждое слово и каждая форма сенсовая. Это проблема. Этих прикладов приводила много, но это из гебрайской Библии много. Когда текст завязанный на одном слове, а вы не можете его перекласть одним словом на іншую мову. Просто не можете. Просто не можете. Цікаво такої праці в такому спілкуванні, що так перекладено, або не так, або по-іншому, в оригіналі, або що перекладалось, який текст
ад цэлага адымеце дробныя скіпкі, і яно функцыянуе, то і яно вас задавальняе, то окей. А калі вы не хочаце, каб яно было пашкоджана, тады это не окей. Тады хочацца, каб цэлае было цэлым. А вось яшчэ вельмі важна, што яны чытанне на мове арыгінала, так? Гэта нейкі ўплыў там на умову на магічную. Было такого разумення? Не, гэта вельмі сур'ёзна звязана з Каранам. Там все, там па-арабску, Каран трэба чытаць па-арабску, і в любой мове это трэба, каб оно было па-арабску. Якой бы мову вы не карысталіся, вы мусіце чытаць па-арабску, і там уже тлумачце як хочаце, таму што вот это вот, значит, мае некія магічныя сэнсы. А так такого няма, але зразумела, што гэта пытанне магічнасці мовы пазнейшае нашмат. Потому што калі яно пісалася, оно ж пісалася ў той мове, у якой гаварылася. Новы запавет — это ж якраз яркі прыклад. Это ж не культурная грэцкая мова. Ну, але вось індуськія гэты тэксты, то, што санскрытские. Да, яны ўплываюць на Нет. Оно уплывает, знову-таки, пазнейшая традыцыя. Калі оно на санскрыце пісалася, оно не робіцца так наразі. Тут оно хутчэй, ведаеце, это зусім іншая эзотэрычная праблема. Это хутчэй праблема, не праблема, а пытанне таго, што той самы тэкст з вот некім малітоўным настроем вельмі доўгім часам і вельмі вялікай колькасцю людзей паўтараецца. Ён створыць сваё энергетычнае поле, хочам мы таго ці не хочам. І тады, конечно, калі вы яго мяняеце, то што ж це памяняеце? І тады, напрыклад, у санскрыце яны вельмі гэта адчуваюць. В іншых мовах па-іншаму. Бачыце, это таксама вот, як руская праваслаўная царква, напрыклад, так моцна трымаецца за славянскую мову, таксама нейкую сакральную. А чаму на сакральную? Той самай прычыне. Гэты самы тэкст намоліваўся доўгім часам вялікай колькасцю людзей. Таму так адчуваем ёсць. Але абсалютна любая мова, калі вы той самы тэкст намоліваеце. Скажам, праблема раз'яднанасці беларусаў, што беларусы не могуць разам «Отче наш» прачытаць. Не могуць. Таму што тых перакладаў розных много. И того, что вот пошло читать, вот в таких ситуациях была вот эта ситуация. Давайте вот помолимся. Давайте все разом зараз прочитаем «Отче наш» и поехали. Очень свой Першее слово «Ойче наш», тут еще на чагусьці ще випадає. Потому что «Ойче» — так само слово нестандартное, да? Можно там сказать «батька», например. Але «Ойче наш», а далей які ёсць у небе, который ёсць у небе, які ёсць на небе, который ёсць на небе, пашлі гэта які, который уна, і далей пашлі розначытанні, і адразу ж калі разам гавораць, то адчуваеш, што все беларусы гавораць по-рознаму. А паставце ангельцаў любых, каталікі, англікане, любые абсолютно пратэстанты, яны стануць разам, і яны прабамбяць аднолькава по тым, што ў іх таксама адкаталася стагоддзя, і все адчуваюць еднасць. А мы не адчуваем, ж нас няма. Магутны Божа можам праспяваць толькі у лепшым. Ізноў з варыянтамі. Нават Магутны Божа у нас варыянт. Ну тады няма шансаў. Таму што там не, Арсенія якраз Магутны Божа не мяняла, але там памянялася. Там словы новыя паўзнікалі. Заместа на лусту хлеба ўзнікла на хлеб штодзённы народны край, а тады зрабі свабодны, зрабі магутны, зрабі шчаслівы, перарабілі на зрабі свабодны, зрабі шчаслівы, і беларусы пяюць натхнёна магутны Божа, адны пяюць зрабі свабодны, другія зрабі магутнай. Адны на лусту хлеба, адны на хлеб штодзённы. І это зноў вот это разнабой тут же шчуваць. Так што вот з тым же, як я хочу, з тым же спосібам магутны Божа Наталі Арсеньевой. Что Евангелие, что это позднейшие тексты. Ровно они отрымливаются некие розночитания. Ну, это коли мы закончили. Коли мы закончили. Да, праз тыдзень. До 16. Ну, там объява ж прыйдзе. Объява будзе. Так что пакуль што ніякага хатняга задання няма. Нічога няма, тому што мы пачнем просто, мы будзем уваходзіць у старажытны рымскі ўсход, у свет, у якім Біблія стваралася.
хотел там быть например. Поэтому то, что вы нового не ведаете, вы познание и египетскую мову учите, и сумерскую, и акадскую учите, все это вы станете авангарде научиться. Ну, коли ласка, вы попробуйте избирать. Значит, будешь специалист, вот такой, вот такой. Я відношення, от, у скасичників почали занятки по програмі «Философия бойца национальная идея», що пройшло тільки перше таке посадження університету. Коли кого зацікавиться, це буде, не буде накладки, це буде четверг, 18:30 з помешканням, що удокладняємо. Кого зацікавиться, то треба по телефоні не зв'язуватися. Програма сутність така. Мільярди людей, як ви сьогодні на всій планеті, нечто робить. Любая діяльність людей мотивувала. Абсолютно любая. Далі ми розглядаємо, у чим природа, мотивація діяльності поводження людей. Тих, хто живе до нас, які ще писали Біблію, і тих, хто сьогодні живе, і тих, хто дасть Бог ще мільярди людей після нас. Это такая светоглядная, такие светоглядный концепт, как психология, философия, история, культура, это такие синтез. Это новая речь, это не есть прочитанная, або переказ прочитанная. Кого такие речи цікавить, скажем, не однодонки, глубиня вот этого воспринимания, запрошаю к